Це тимчасове укриття під будівлею центру дозвілля колишнього будинку культури у самому серці Перечина. Приміщення розчистили, розібрали нефункціонуючі конструкції та облаштували сховище на випадок повітряної тривоги. Була така система, вона мала обогрівати весь будинок культури, але так як будинок культури перед розпадом Совєтського Союзу відкривався дуже скоро, і в 88-му році він відкрився, його запустили, і ця система практично не працювала. Вона була тут багато, тут 30 років вона тут стояла, залізо гнило, не було такого, як бомбосховище у будинку культури. У двох кімнатах тимчасового укриття можуть одночасно перебувати 150 осіб. Старалися поставити стульчики, є водичка, є, в крайній випадок виносимо сюди печиво яке, щоб могли люди щось трошки перекусити. Маємо медикаменти, обов'язкові вогнегасники. В принципі, кажу, укріпили, бо були великі прольоти, і на всяк випадок, всяке може бути, щоб трошечки більше обезопасити самих людей. Подбали і про електроенергію, аби забезпечити мінімальні потреби людей. Переключатель, який працює на даний момент від електроенергії, яка є, і переключається автоматично на генератор. Генератор він запускається там трошечки далі, щоб не тянуло воздух, тобто вихлопні гази. І перемикачом виключається повністю вся ілюмінація. Можливо, зробили декілька розеток, щоб можна було хоча б чайник поставити і нагріти воду на чайник. Підготовка підвалів для тимчасового перебування – це завдання для жителів багатоповерхівок та приватного сектору. Кожна квартира має свою кладовочку, закривають на ніч, бо хтось не зайшов чужий, та і все. Ось тут люди собі обчищали. Ой, готові. Дай нам, Боже, мирного неба, а здоров'я і терпіння, та і все. Загалом 3 протирадіаційні сховища майже на 400 осіб та 20 найпростіших укриттів на понад 1500 людей у Перечині вже приведені у належний стан. Протестували також і систему оповіщення. Система оповіщення відпрацьована, закріплені наші посадові особи за цим. Ще пару днів назад вона була невдосконалена, ми вплоть до того, що залучали священників, щоб з дзвонами допомагали оповіщати, але зараз вже діє додаток у телефонах, який буде кожній людині приходити і оповіщати, що повітряна тривога. Тому зараз це все вже працює нормально. Уся інформація, як діяти та куди йти, коли спрацює сигнал повітряної тривоги, на сторінці міської ради у Фейсбук та у телеграм-каналі «Перечин.воєнний стан».